Светик, что ты приехал? Давай. Давай, козачок, давай. Пригоры. Привет. Привет, привет, привет. Привет. Что за днем рождения запрошаешь? Да, 6 конусов и 9 колец. Можешь возить 5? Да. Единственный друг, кому я разрешаю налиться. Не 2, а 5? 5, да. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Скажіть, проте, що я нічого у футболі не розумію, але виглядає це просто, просто фантастично, дуже красиво. Як прямо вас прийняли? І прямо така гордість бере за те, що в нас це є. Правда. І що росте, і що футбол росте, і що навіть під час війни цим займаються. Просто пишаєшся це. Правда. Петрівщина вас вразила. А? Петрівщина вас вразила. Петрівщина, люди вразили, сама організація людей вразила. От, мужність вразила, така, знаєте, відданість і така чесність по відношенню до держави сильно вразила. Немає такої задньої думки, знаєте, немає. Ну, все робиться від душі, від серця. Якщо для фронту, значить, все віддаємо. От, навіть танк. Якщо вже танк віддав Поворознюк, це вже, значить, багато вартує. От, так що. Ну, він сказав, що він ешелоновану оборону вже є, має на Петрівщині, так що танк можна віддати. Так що, ні, просто ми приголомшені. Приголомшені, як це робиться під час війни. З Києва одна справа, коли ти бачиш там зусилля дипломатів, міжнародної спільноти, та? І друга справа, коли ти бачиш зсередини це. Тому що на цих людях війна тримається, на їхніх плечах тримається. Так. Чому саме сюди приїхали? Спокійніше. А Поворознюк запросив насправді. От, і я вже ж мріяла давно зробити з ним інтерв'ю, ми зробили одне інтерв'ю. Я подивилася на цифру, там 1,9 мільйонів переглядів. Думаю, ну час вже прийшов до другого. І от з'явилася нагода, коли Поворознюк сказав, що танк буде переданий ЗСУ. І я кажу, ну дайте нам приїхати подивитися, чи ви справді віддасте цей танк. Він вже колись розмовляв з Верховним Головнокомандувачем, і він Зеленському сказав, що він танк не віддасть. От. Ну а тут вже віддає, я кажу, ну дайте нам вже засвідчити, що ви його віддаєте. Ну справді віддав. Так що таке. Спасибі. Перемог. Раді вас бачити. Навзаєм. Всього доброго. Одно можно. 2-2 нельзя. 2-2 нельзя. Да. Одно. Это 1.